Треба сказати, що в нас реалізується проєкт, спрямований на захист прав паліативних хворих силами організації громадянського суспільства. І взагалі цю тематику людей на останніх стадіях життя, тематику знеболення, вперше в Україні почали піднімати саме організації громадянського суспільства. І розпочиналося це під проводом Міжнародного благодійного фонду «Відродження», який виступив таким флагманом демократизації взагалі системи знеболення і розбудови системи паліативної та хосписної допомоги. Наш проєкт передбачає надання консультацій правозахисниками для людей або їхніх для людей, що знаходяться на останніх стадіях життя, або для їхніх родичів. Правозахисники працюють з лютого місяця у 5 містах, але вони надають консультацію усім людям, які до них звертаються, не особливо то мають бути жителі тих міст чи областей. У нас є центр такий правозахисний в Харкові, у Сумах, у Рівному, у Києві та в Івано-Франківську. За цей час надано до 500 консультацій паліативним хворим. Четверта частина приблизно з них стосувалася питань знеболення. Але жодне з питань знеболення, воно не піднімалося десь в суді, а вирішується завжди на адміністративному рівні. Тобто, як я вже сказала, у нас є всі законодавчі підстави для того, щоб лікуючий лікар, це може бути сімейний лікар чи терапевт, виписав для людини належне знеболення. І в тому обсягу, якому воно потрібно для людини, і на термін до 2 тижнів. Але, на жаль, лікарі все-таки ще бояться перевіряючих різних каральних органів і не вірять в те, що вони можуть так призначати речовини, які містять якусь наркотичну складову. І тому часто виникають такі конфлікти між пацієнтом і лікарем. І тоді пацієнт або його родичі звертаються до наших правозахисників. Як правило, бесіди правозахисника з лікарем вистачає для того, щоб пацієнт почав отримувати знеболення. В судах в нас є 5 справ, дійшли до суду, але там вирішувались просто господарчі питання паліативних хворих. Тому що ми не відмовляємо в жодних їхніх зверненнях справових питань, оскільки ці люди дуже страждають фізично, і якісь побутові речі, які ми можемо допомогти вирішити, ми вирішуємо і силами правозахисників.